Харьков, 20 июля 2014 год, 18.00 по Киеву. Милиции возле здания в администрации нет совсем, соответственно, никаких эксцессов, видимо, не ожидают от сегодняшнего выходного дня, от сегодняшнего вечера, от сегодняшних сборов пророссийских, левых, вернее, наверное, так все. Пророссийских, думаю, не ошибусь. Так, это здание, это знак, флаг Малайзии, я так понимаю. По-моему, вчера здесь украинские активисты, проукраинские активисты развесили знак поддержки, соболезнования. 17 июля был сбит над территорией, контролируемой сепаратистами, малазийский гражданский Боинг, перевозивший пассажиров, около 300 человек погибло, 298, по-моему, на данный момент цифра. Так, это реклама для тех, кто добирается домой на бровях. Реклама такси. Так, ну и непосредственно левые силы в тени вождя ближе подходить не буду, так как в прошлый раз был атакован за фотоаппарат, за съемку непосредственно в близости от них с истошным криком «провокатор» на меня накинулась какая-то вполне приличного вида старушка. Мне вполне приличное видео, мужичок. Я отделался легкой оторопью и немного поврежденным велосипедом. И новыми впечатлениями и мнениями о жителях моего родного города Харькова. 6 часов начинается вечер, вот здесь рядышком, возле памятника Шевченко. Сейчас подъедем туда. Це те, що тут видно, що ми ще одна річ. 20 июля, 14 год, Харків, 18.21. Хотілося б говорити за добро і за позитив. І, знаєте, боротися не проти когось, а боротися за те, щоб злі стали трохи менш злими, за те, щоб погані стали трохи краще, якось так. І цей от момент загибелі абсолютно, взагалі не те, що без невинних, а просто яким жодного до цього відношення немає людей, він показчик. Але, на жаль, мене вразило ще й інше фото. Фото терориста, який як трофей тримав отак от ведмежа. Теж багато хто це фото бачив. Цих самих терористів, які не знайшли нічого іншого, як перед об'єктивами міжнародної служби CNN розкрадати ці трупи і витягувати ці залишки літака, ці дютіфрішниці, коньяк, там якась там горілка, і дуже їх пити. Знаєте, це... Я не хочу казати про весь Донбас, разом з лищі Донбас стала такою вже дуже. Але у цих покидьків Донбаса весь світ і почув, і побачив. Покидьків навіть не стільки Донбаса, покидьків взагалі російських покидьків. Да? І ще скажу, що в цьому є оптимістично. Знаєте, ми маємо справу з не дуже розумними людьми. Абсолютно. Суто з точки зору логіки. От ми побачили, яка в них... Знаєте, що ми побачили з цієї історії? Ми побачили, яке у них військове керівництво. Я скажу так, ніяк. 20 июля, 14 год, Харьков.
18.51 по Києву нашого полку прибуло. Автомайдан присоединился. Я выкладу в интернет. Поразительное отличие, конечно, от митинга под Ленина в том, что здесь, помимо того, что людей поболее, так еще и совершенно другой контингент. В основном молодежь. Там уже пред-после пенсионного возраста товарищи. Здесь люди гораздо моложе. Панове міліціонери, чому в Харкові торгують спайсом? На кожному углу, в кожному районі торгують. Чи ви хочете, щоб їх попалили в кругом, чи що? Я вас спрашиваю. От чому, скажіть, будь ласка, та що, не наркотики? Кіт, дитина в моєму дворі живе 14 років, купляється, травиться. Потім вона лежить в підлізці обригана, непонятно що. Скоро помощь він не забере, тому що він... І це залишається на критичній речі. Так, кругом блокірують, працівники міліції, але нічого не можуть зробити. Потрібно буде чи до пана міністра звернутися, щоб це не зробили все. Це не розуміє. Чи що? А, я не сумніваюся. Це буде тепло, що тут треба на лікування. Особливий статус. В общем, на мониторе, надеюсь, лучше будет видно, что написано. Які всі, що за мене я звіду за кров, за честь, стояти в раді твоїй, героїв така справа є. Байже знати, вітрила став, останній раз прощай, доля кличе, я йди, посмертя, звичайно, величте вільно, та й хвада, за шефа та клятя. Да, еще одно отличие. Тут никто не пытается накинуться, отобрать фотоаппарат, как произошло на предыдущие выходные на митинге левых пророссийских сил со мной. Якщо умре ми, через нові життя будуть. Злий вітер та ще дощ ріже ріже хвилю гладдя нашу путь. Чарівні зорі нас ведуть, сьогодні кров на моєму мечі не висохне до зарі. Як роса на сонці
собрался домой, да видать не судьба. Я смотрю, что возле думал, уже разошлись про левые силы от памятника Ленина, а тут оказывается еще и кого там охраняют таким количеством милиция? Что-то я даже ни одного флага не вижу. То ли непосредственно памятник Ленина, то ли каких-то... Сейчас я попробую переключиться. Ну никого отсюда, кроме милиции, не вижу. Возле памятника. То ли их от греха подальше увели куда. Даже флага нету. Черно-оранжевого был. Час назад был еще. Ну ладно, обошлось и обошлось. Без рукоприкладства. Даже возле здания обладминистрации небольшая группа милиции появилась. Час назад не было. Милиция расходится. Оставляю возле памятника Ленину и его поклонников. Ну, ближе приближать не буду, потому как в прошлый раз мне дали хороший урок. Люди этому не рады. Ну и не будем. Из уважения к возрасту людей и желаниям. В общем, все благополучно.